Всеукраїнський карантин. Чи зупиниться країна та що зміниться в житті кожного з нас? Ми робитимемо всі превентивні заходи для того, щоб не допустити поширення на території України коронавірусної інфекції. На порозі світової економічної кризи. Чого чекати українцям? Який буде курс долару? І чи варто чекати дефіцит в крамницях? Ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу. Говорить Великий Львів. Справді сподіваємося, що їм мало би вдатися. От чи вдасться, чи ні, побачимо. Головний розмовний майданчик Західної України. Платформа, де отримують слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 12 березня, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.